Як себе убезпечити від шахрайства та різних ризиків під час війни? Та що потрібно робити і куди звертатися у патових ситуаціях? Про це розказали вимушеним переселенцям у обласній бібліотеці в Ужгороді. Тут організували інформаційну сесію «Протидії торгівлі людьми». Звертаються вразливих мігрантів, які в пошуках роботи за кордоном, які в пошуках роботи взагалі у нас в Україні. Перші умови цього прихистку, навіть за кордоном, з яким люди стикнулися, що таке статус біженця, що таке ситуація тимчасового прихистку, законодавство міжнародне, люди були в розпачі, люди не знали, куди їдуть, що з ними буде відбуватися, як це буде легально, законно. Трудове рабство – актуальна проблема для Закарпаття. Довоєнна статистика – це півсотні звернень краян, які зазнали трудової експлуатації в рік. Здебільшого це шахрайство, використання праці безоплатно. Мова про типові випадки, коли роботодавці забирали у людей документи, обмежували свободу і не виплачували обіцяні кошти. Це коли порушуються всі права, міжнародні і національні права робітника любого. Це понаднормовий робочий день, це недотримання норм безпеки, це не надання медичної допомоги, це не виплата заробітної плати або якийсь маленький відсоток, нібито, щоб людина не могла поскаржитися, що вона попала в ситуацію трудового рабства. Це моральне, фізичне знущання, приниження гідності, навмисні травми. Ну, це дуже великий перелік, все індивідуально. Внутрішньо переміщені особи зараз найбільш вразливі, адже можуть погодитися на будь-які умови і ризиковані пропозиції, аби вижити під час війни. Причому як за кордоном, так і в Україні. Типова схема – беруть людину на випробувальний термін і не виплачують гроші. Також на заході говорили про усі питання захисту, про міграцію, працевлаштування. Хочемо таким чином донести інформацію і ужгородцям, і вимушено переселеним особам, які зараз живуть на Закарпатті, про те, як протидіяти торгівлі людьми. Тому що дуже часто торгівля людьми асоціюється із сексуальним рабством, а насправді це поняття набагато ширше, воно охоплює чимало різних аспектів і в правовому полі. І сьогодні експерти, які співпрацюють з нашою бібліотекою, розкажуть про всі деталі, умови, як можна себе захистити і яким чином донести цю інформацію до інших. Мета інформаційної сесії – безпека людини. Донести алгоритми і механізми, куди звертатися, знати можливості, які зараз є в Україні. Зокрема, дзвонити на безкоштовну національну гарячу лінію 527. Далі фахівці направлять за місцем перебування та забезпечать соціальний супровід, адресну комплексну допомогу, медичну, юридичну чи іншу за потреби, проконсультують і поінформують, як діяти у конкретній ситуації.